Російські війська руйнують об'єкти критичної інфраструктури Миколаєва. Під обстріли потрапляють школи та медичні заклади міста. Червоний Хрест проводить відновлювальні роботи будівель. В одному з миколаївських медичних центрів, куди влучила російська ракета 31 липня, встановлюють вікна, ремонтують двері та покрівлю. Відновити необхідно ще два заклади Миколаєва, які пошкоджені внаслідок обстрілів російськими військами, розповідає Аркадій Дебагян, заступник голови Миколаївської обласної організації Червоного Хреста. Миколаїв постійно обстрілюється, і це є достатньо великою проблемою для, перш за все, критичної інфраструктури, тому що ми розуміємо, що заклади лікарські, ми розуміємо, що заклади, які пов'язані із людьми, де вони знаходяться, вони мають швидко відновитись, тому що ми маємо просто обмежену кількість таких закладів, і не відновлювати їх означає, що через певний час ми просто не знайдемо місця, де лікувати і де люди будуть знаходитись. Червоний Хрест постійно займається відновленням. Наразі, ось зараз ми знаходимося в одному із закладів управління охорони здоров'я Миколаївської області, де ми відновлюємо будівлю, вікна повністю після того, як неподалік звідси впала ракета. На цьому об'єкті ми вже закінчуємо. Тут приблизно біля 40 вікон ми маємо відновити. Для цього ми використовуємо плити древесні, ми використовуємо плівку, аби відновити. Але це не єдиний заклад, якому буде роботи йти. І зараз наразі у нас в черзі ще як мінімум два таких заклади.